У Санкт-Петербурзі затримали п'ятьох людей за демонстрацію солідарності з Надією Савченко. О 16-й годині в центрі міста у ланцюжок солідарності вишикувалися близько 50 людей. Перед початком акції поліцейські попередили городян, що їхній пікет не узгоджено із владою. Щойно люди взялися за руки, як поліцейські посадили в автозак юнака, котрий загорнувся в синьо жовтий прапор. З четверга у Петербурзі відбуваються поодинокі акції на підтримку української льотчиці під гаслом Не дайте померти надії.